всі малечі, цьомкі, добрий вечір. Цьомкі, цьомкі, від Левка, Дурка і Аеліти. Мо-мо-мо. Всі до чогось готуються, навіть до нашої передачі всі готуються. Та до передачі готуються, до сну готуються, до школи готуються, в садочок готуються, до зими готуються. До зими треба готуватися. Це не просто до нашої передачі. Взяв собі м'яку подушку, поставив, сів і давайте мені передачу. А до зими треба продумати, як будемо одягатися. Правда? О, теплі речі. Бабуся в'яже шарфи, рукавички тепленькі. А мама знає, що робить. Мама ще влітку заготовляє різні консерви. Ну, консервуєш, правда? Кожна мама якісь там салатики, помідорки, вареннячка. А, ти кажеш про харчування. А так. Я кажу про дітей. Вони виймають з півнички свої лижі, санки, ковзани, чистять їх, так, дивляться, так. Чи все в порядку, готуються. Тому що треба готуватися до зими, до зимових канікул. От. І взагалі всі готуються. І птахи, і звірята, ті пташки, що залишилися, і звірята, вони теж готуються до зими. Так, і їжачки готуються до зими, тому що їжачок, до речі, це тваринка, яка взимку спить, і йому треба дуже гарно облаштувати свою хатку. Ой, а ми зараз вам розкажемо про їжачка, який зробив собі хатку в старій липі. Ось, уявіть собі, в коріння старої липи їжачок собі зробив хатку і почав готуватися до зими. А що їжачку треба? Наносити багато моху, наносити на голочках. Він так наколює на голочки листечко сухеньке. І носить, назбирав там грибочків, шипшини, носить. І в нього вже повна комірчина їди, і листечка багато, йому так тепло, йому так добре. Сів їжачок в своїй хатці. І що? І стало йому сумно. А, все є і йому сумно. Все є і нічого нема, тому що немає друга. І куди пішов їжачок? Їжачок пішов в ліс шукати собі друга. От, щоб йому було взимку весело. Прийшов до зайчика і каже: «Зайчик, ходи до мене жити». Ну? А зайчик що сказав? Каже: «Ха, я маю свою хатку, чого це я маю до твоєї хатки?» О, їжачок так сумно пішов, пошкандибав він лісом, приходить, дивиться, сидить білочка, каже: «Білочка, білочка, ходи до мене жити. Разом будемо цілу зиму. У мене буде все весело. Є їсти, пити є». А білочка каже: «Я маю свою хатку, я в дуплі живу». А потім пішов до ховрашка. Каже: «Ховрашок, ховрашок, ходи жити». Він каже: «Ні, не піду до тебе жити». А потім їжачок ще пішов до мишки. І каже: «Мишка, мишка, сіра мишка, ходи до мене жити, будемо разом, цілу зимку нам буде весело». А мишка каже: «Та я маю свою нірку». А чого ж це всі відмовляють, їжачку? Та тому що тебе кожен має свою хатку, розумієш? Ой, як це неприємно, коли ти просиш: «Прийди до мене, давай перезимуємо разом». Каже: «Та не треба, в мене своє є». І тоді думаєш, на що я це все готував? От ніби все є і нічого нема, розумієте? Ой-ой-ой, нема з ким поспілкуватися, бідний їжачок. І що? Їжачок сумно такий, йде з лісу, йде такий, доходить до своєї хатки. І недалеко там біля його хатки стеблинка. І так раз він дивиться, а на стеблинці сидить цвіркун. І такий сумний, і так йому холодно. Уже навіть і не співає, бо йому зовсім холодно. А їжачок підходить і каже: «Цвіркун, ти що, замерз?» Він каже: «Та вже замерз». Каже: «І що в тебе, друзів нема?» Каже: «Та немає». Як їжачку стало весело, їжачок думає: зараз я йому запропоную пожити разом, і він мені не відмовить. Каже: «Цвіркунчику, а може би ти зі мною зиму перезимував?» А цвіркун каже: «То я тільки за!» «Я тільки за!» От зайшов цвіркун до їжачка в хатку, і отако разом вони сіли, і їжачок каже: «От тепер в мене все є! І їсти, і тепло, і в мене є справжній друг». Співрозмовник, так? Так, уже буде весело, не буде сумно. Але чекай, цей цвіркун, я знаю, це такий, що без перерви трицяти. Так, і він постійно співав. Я влітку лапаю рибу, а він отут цвіркун трити-ти-ти-ти-ти-ти, лякає мені рибу. Ну це тобі трити-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. А їжачку? Це не було трити-ти-ти, тому що їжачок цвіркуну розповідав казки. Так. А цвіркун співав для їжачка, співав колискові тихенько-тихенько, що їжачок гарно взимку міг спати. Ось так. А, я знаю, чому цвіркун не набридав їжачку. Чому? Тому що їжачок
добре не чув, у нього був поганий слух. І йому це не заважало, що цвіркун цвіркот, та цвіркоть собі на здоров'я, а я буду спати під твоє цвіркотіння. Олевчико, який ти смішний, вигадливий такий. Я вигадливий такий, так. І жичок поганий слух мав, тому йому цвіркун не заважав. Та ні, Левчику, йому не заважав цвіркун, тому що справжні друзі один одному не заважають. І навіть якщо є якісь недоліки, ніколи не потрібно на це вказувати. Ні, не потрібно. У кожного є недоліки. От у вас, шановні телеглядачі, є доліки і недоліки. Левчик смішний. Але я думаю, що в наших чарівних цьомах недоліків немає. Вони у нас перфектні, бо вони завжди приносять нам цікаві історії і дуже класних гостей. А це ми зараз побачимо. А давай будемо читати заклинання, так. І наші чарівні цьомки з'являться з гостем. Ну що ж. Давай. Летіть, цьомки, поспішайте, і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Ой. Кого ми бачимо? Кого ми бачимо? Я розкококався, я розгубився, тому що така дівчинка, дивись, вона здивована, вона не розуміє, де вона. Правда, дівчинко, так ви не знаєте, де ви є? Давай ми зараз з дівчинкою познайомимося. Ну, насамперед скажемо, як нас звати. Мене звати Аеліта, цього хлопчика звати Левко Дурко. Так. І ти потрапила на передачу на добраніч цьомки. Наші чарівні цьомки тебе вхопили на крильця та й принесли до нас в гості. Як тебе звати? Мене звати Настя. Настя, а скільки Настусі років? Мені 8 років. 8 років? Це серйозно? Так, Настя не дуже перелякалася. Вона здивована. Як це вона летіла в повітрі, їй щось несло і бабах! Несли і принесли до нас на передачу. Але я бачу, що Настуню принесли цьомки не саму, а щось було. Напевно, на столі в тебе, чи ти щось ліпила, чи малювала, бо цьомки це побачили. Бачили, і тебе разом з тим вхопили. Займалася своєю справою, але якою ми ще не знаємо, шановні телеглядачі. А зараз нам Настя розкаже, Настусь, що це в тебе таке в руках? Там є малюнки, вироби з бісеру і вироби з пластиліну. Ух ти! З бісеру, з пластиліну і малюнки! Та це ціла ходяча творча майстерня. А я вже хочу подивитися, що ж це таке. А давай ми ось це поки що дамо Левкові потримати. Я аж переживаю, це дуже дорогоцінне, я втримаю так, щоб всі бачили. А ти, Настусю, давай, витягай свої вироби і розповідай, що ж там таке в тебе є. А, це малюночки, так? Добре. Ой, хто це такий? Це лисичка! Подивіться, яка гарна лисичка. Кольорова, так. З ключем, так. А це у нас хто? Тваринки, звичайні. Це тваринки! А ну, песики, котики, зайчики! Телеглядачам так замри, щоб всі роздивилися гарно. Добре, дивимося на наступний малюнок. Це що розповідає? Це дівчинка. Дівчинка, що вона робить? То вона, напевно, має вже посвідчення водія, то є автомобіль. Я бачу, здійснилася її мрія, вона має власний автомобіль. А ти, до речі, хотіла би мати свій автомобіль? Так. І сама їздити, керувати, молодчинка. Добре, а це що у нас таке? Це жираф. Жираф! Так, жираф – це тваринка, якої найдовша шия. Це що, домашній зоопарк? В шафі живе жирафа чи як, так? Ой, в домі є порожня шафа, буде жити там жирафа. Біля хати є болото, це буде для бегемота. От. Левчко, тримай малюночки, давай показуй, що в тебе ще там є. Так, там ще щось є. Ух ти, яка що це, краса! Що це? Це вироби з бісеру, та, Лялюсику? Ой, подивіться, шановні телеглядачі. Давай розповідай, скільки часу то робила і що це таке? Я це робила півдня. Півдня? Що це таке? Це мавпа. Мавпочка, подивіться, яка мавпочка! Ой, яка мавпочка гарна! Прикольно, дуже бачите? Прикольно. Яка мавпочка, класна! Добре, а це у нас, напевно... Крокодайл. Тримай, іди сюди, Левчику, тримай ту ковитку, я тобі поставлю. Крокодайл, подивіться, який крокодильчик. Ой, голова, лапки. А ну, нехай роздивляться наші голоди. Мабочко, не рухайся, мавпа починає рухатись, я боюся, вона зараз втікне нам. Гаку. Вона зараз ще почне стрибати по твоєму вентилятору. Тихо. Сиди, мавпочко, тихо. Класно, тримай, що там ще, давай витягай, показуй нам, бо нам дуже цікаво, що там в тебе ще є. Так, ой, яка цікава аплікація. Так, що це таке? Це, напевно, равлик, так?
Подивіться, шановні телеглядачі, равлик з пластиліну. Ось такий. Ох, це з пластиліну равлик. Так, з пластиліну. Скільки часу ти ліпила з того пластиліну такого равлика? 45 хвилин. 45 хвилин, ну, не так мало. О, слухай, яка ти молодець, ти ще й таке вмієш робити. Подивіться, яка гарна квіточка. Як називається? Не знаю. Ця квіточка. Квітка. Лілея. Ну, напевне, бобіленька. Добре, а ще там ще щось є? Щось там в тебе ще є, я бачу. Левчику, от що ти там розглядаєш? Та мене я нікому не покажу, бо тут так цікаво, що я ж сам не ознайомився. Ну, що там в тебе є? Ой, яка краса. Це, напевно, ялиночка, ні? А, ялиночка! Так, тримай, давай став це назад файлик і подивіться, яка гарна ялиночка. Ось така ялиночка, ось така ялиночка, гарнесенька. Добре, давай ми це все кидаємо сюди. Левчику, дай сюди мавпочку і крокодилика дай. Давай все ставимо на місце. Малюнки куди дів? На стіні дай сюди, малюнки назад. Що мені позабирали? Таке все цікаве, що я не можу зупинитися. А тут... Скажи мені, будь ласка, Настусю, а що тобі найбільше подобається робити, малювати чи ліпити? Чи... Малювати. Ой, все ж таки малювати. Угу. А оце що це? Це що це таке? Давай тримай і нам розповідай, що це таке. Це динозавр. Це динозавр, це вироби з пластиліну, так? Який динозаври класний, дивіться, зараз я вам покажу. Маленький і гарненький, дивіться. Ой, яку лапочку має динозаврик. Там стільки фігурок різних. Так, і динозаврик, і... Це жираф. Жираф! Подивіться, який жираф! Як це тобі вдається? Як тобі в голову приходять такі речі видумувати і ліпити? А ти десь ходиш на ліпку, на малювання? Сама дома? Як сама? Самородок, ось так. Настусику, ми хочемо тобі побажати, щоб творчість твоя не згасала, щоб завжди тобі приходили в голову багато-багато цікавих ідей, і ти їх ось так вдало втілювала в життя. А ми з тобою обов'язково зустрінемося. А зараз потрібно з тобою прощатися, бо вже всі хочуть спатоньки, вже всі позіхають, і тати, і мами, і хлопчики, і дівчатка. Але наші чарівні цьомки тебе можуть віднести додому лише тоді, коли ти щось їм побажаєш. Я всім бажаю солодких снів і щоб вони цілу ніч літали по казкових країнах. Ой, як цікаво, та дуже гарне побажання. Це я вже хочу до ліжечка спати. І я надіюся, що мені теж присниться якась гарна казкова країна. Чарівні цьомочки, чуєте? Мусите щось наспівати нам з Левком на вушко, щоб ми теж потрапили в казкову країну. Вже фігурки починають засинати, вони вже не рухаються, вони вже засинають. Нам, будь ласка, тримай їх. Подивіться на малюночки, малюночки вже там всі сплять. Квіточка заснула, кінгуру і жирафи, всі-всі-всі вже сплять. Ну що, ми тебе зараз будемо відправляти додому, готова летіти? Ой, моя Сонечка, ну давай, читаємо заклинання. Читаємо. Дякуємо, було приємно, і гадаємо, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Справді, мені здається, в Жовтці дуже багато талановитих дітей. Ти бачиш, нікуди дівчинка не ходила, сама по собі відкрила в себе такий талант. Давай ще з Жовтки будемо запрошувати дітей. Діти, глядачі Жовтки, приїздіть до нас в гості на нашу передачу. А я хочу ще особисто подякувати татові дівчинки нашої Насті, тому що я думаю, що і мамуся, і тато дуже-дуже одне одного люблять, і тому така талановита дитина народилася. От. Так, я думаю, що талант десь там з небес л'ється на нашу Настусю, але насамперед це праця, праця, ще раз праця. Бо успіх – це всього-навсього 5% таланту і 95% праці. Отож, працюйте і будьте успішними, і наші чарівні цьомки обов'язково вас знайдуть і принесуть до нас на передачу. Татусі, мамусі, любіть своїх дітей, любіть один одного, щоб у вас було все гаразд. І я думаю, тоді наша передача буде дуже рада бачити таких талановитих дітей. А зараз ми всім-всім, хто дивиться нашу телепередачу, говоримо... Цьомки, на добраніч! Цьом, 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 цьомки, на добраніч, цьом. Цьом, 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 цьом.
На добраніч. На добраніч.